Але, безумовно, треба підсилювати прифронтову територію, це сумнівів немає. Я хотів сказати про більш глобальний погляд на цю ситуацію, тому що загострення, колосальне загострення, як відбувається в Авдіївці, це, звичайно, чергове свідчення того, що Росія не збирається зупинятися. Вони продовжують наступ на Україну, продовжують агресію, продовжують війну і не зупиняються ні перед чим. І, власне, в їхніх інтересах руйнування, в їхніх інтересах більше жертв серед цивільного населення, тому що це була їхня стратегія з самого початку. Чим більше втрат, чим більше жертв, тим краще для їхньої пропаганди, тим краще для їхньої кривавої мети, яку вони ставлять. Тепер стосовно ще одної події, яка, мені здається, є в комплексі з тим, що відбувається в Авдіївці. Інцидент, який стався в Чорному морі, коли в українських територіальних водах на захопленій Росією буровій установці, поряд з нею російський військовий корабель обстріляв український транспортний літак, що, в принципі, потягнуло за собою дуже мляву, на жаль, реакцію української держави, української влади. Але Росія дійшла до того, що нам же ж і висловила якусь там псевдопретензію, що в наших територіальних водах, на нашій захопленій установці, вони обстрілюють наш транспортний літак. І мені здається, це дуже тривожний сигнал, який свідчить про те, що вони таким чином перевіряють нашу реакцію. Якщо реакція буде слабкою, вони можуть фактично почати певною мірою блокувати взагалі наші порти на Чорному морі. А це абсолютно реальна перспектива, якщо вони вже починають обстрілювати наші літаки. Завтра вони можуть обстріляти корабель і просто заблокувати нам морський коридор, що, в принципі, є недопустимо для нас. І тут, безумовно, мала би бути реакція українського парламенту. Український парламент уже фактично півтора місяці реально не працює. Ми закликали, представники «Свободи», публічно закликали президента, голову Верховної Ради, керівництво фракції так званої коаліції. Будь ласка, зберіться на позачергову сесію. Саме сесію, тому що зараз міжсесійний період. Давайте не просто зберемося поговорити, а ми висунули 8 конкретних законопроєктів і проєктів постанов, які ми зареєстрували вже давним-давно. Їх треба було приймати давним-давно. Але краще пізно, ніж ніколи. І безумовно, те, що сьогодні треба робити в цій ситуації, це блокувати, вводити економічну блокаду тимчасово окупованих територій. Необхідно припиняти взагалі будь-яку діяльність російського бізнесу на нашій території. Необхідно проводити цілий ряд кроків в дипломатичній сфері. Тому що якщо адекватної реакції з боку української влади не буде, то російська тактика кожен раз збільшувати рівень провокації і агресії. Тому, безумовно, от те, що не було на цьому тижні позачергової сесії, це дуже поганий сигнал.